Так, вітаю вас, мої дорогі друзі. Це лот на аукціон Віоліті. Можна буде перейти, придбати різні іноземні монетки. І в Турції, і в Форенті, Франції, ну всякі, всячина. Ось аукціон буде від 1 гривні, є 5 лей. Є, попадається і російська мілоч, є різні. В основному Англія, то займається погодовкою дуже. Я думаю, буде цікаво по Англії. Впадаються рублі. Ось така ось кучка мелочі. Почти 1,5 кілограма. Ось. Вибачаю за свій суржик. Я тут так вийшов відео. Ну, це рекламний такий ось роличок. 50 лей. Ну, різні монетки попадаються. 50. Є різні. Ось так що аукціон для відео для аукціону Віоліті. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.